Запобігти, врятувати, допомогти. Ці три слова не просто лозунги. Це стиль життя рятувальників 8-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Ставище. Вони з дня у день, з сезону в сезон проводять активну інформаційну роботу саме задля попередження найактуальніших небезпек, насамперед для життя людини. З приходом тепла громадян ніби магнітом тягне ближче до природи та водойм. А особливо це стосується школярів, в яких найдовготриваліші літні канікули з безліччю розваг на воді та природі. Пару саме таких хлопчаків відчайдухів стріли МНСники в ході профілактичного рейду на водоймах. Школярі запевняли, що батьки знають, де вони знаходяться, і дозволили проводити водні процедури на стихійному пляжі. Ти вмієш пливати? Бо да. Ти синій вже. Скільки ти в воді сидів? Часа два. Хіба можна так? Не більше 15. Так, да, знаєш. Точно. Проте хлопці чомусь дуже легковажно ставляться до знань, які можуть в критичні моменти врятувати життя. В ході проведення інформаційно-роз'яснювальної кампанії МНСники натрапили на юнаків, що більш обізнані з правилами поводження на водних об'єктах та в лісопаркових зонах. Ну, по-перше, не потрібно в холодну температуру ні в якому разі. В нас такий ставок природний, тут можуть бути водовороти, тому десь це відбувається на глибині, в нас тут на великій глибині відбувається, тому далеко не запливати. Недавно, ну не як недавно, прошлого року я бачив дядька, який перепливав цей ставок, ні в якому разі не можна. У нас тут дно, тільки берег позасипали піском. А там далі там кушері, зараз такий якраз нерест відбувається рибний, тому не можна. Ну, таке. При правилах пожежної безпеки потрібно повідомляти служби негайно, щоб запобігти, ну не запобігти, а вже загасити пожежу, яка відбулася. Звідки така інформованість? В школі про це говорять? В школі про це говорять, це якби кожен має знати. Тому що це необхідно. Кожна людина повинна знати, що робити і не губитися в відповідних ситуаціях. Основною метою заходу було нагадати громадянам, а в деякій мірі і навчити правилам безпечного перебування на воді та в екозонах. На території України на водних об'єктах вже загинуло 265 осіб. Тому Ставищенським районним сектором Головного управління Державної служби з надзвичайної ситуації у Київській області проводимо рейд по нагадуванні правил поведінки на водних об'єктах. Відпочинок на воді повинен бути в спеціально відведених місць, де було встановлено адміністрацією і місцевими органами влади. Безпечно купатися при температурі води не менше 18 градусів, температури повітря 24 градуси. Після прийому їжі не потрібно заходити через півтори години, потрібно заходити через 1,5-2 години в воду. Заходити у воду необхідно повільно, щоб тіло звикло до температури води. Після купання не рекомендується знаходитись на сонці, потрібно заховати світіньок. Пірнати біля пірсів, різних дамб, не знаючи дно, це заборонено. Підпливати близько до човнів, допускати грубі ігри на воді дітям, чи показувати помилкові сигнали небезпеки. Купання дітей без супроводу дорослих також заборонено. Якщо трапилася якась подія, потрібно негайно зателефонувати за номером 101 і надати допомогу тій людині, яка тоне. Це в першу чергу потрібно, якщо вмієш плавати, то самому підпливти до нього ззаді і положити на спину і пливти до берега. Так, якщо не вмієш плавати, потрібно покликати когось дорослого, поки рятувальна служба приїде. Всі, з ким спілкувалися працівники 8-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Ставище, отримали листівки та пізнавально-навчальні буклети, які містять основні правила безпечного відпочинку в рекреаційних зонах селища. Також рятувальники провели відпрацювання і наочно продемонстрували відпочиваючим методику порятунку людини на воді.